Легше побудувати черговий міст через Дніпро, ніж цей об'єкт, кажуть будівельники, які сьогодні почали підготовчі роботи для зведення північної об'їзної в районі вулиці Маяковського. Саме тут побудують естакаду. Вона увійшла до програми «Велике будівництво». На неї з держбюджету виділили більш ніж 5 мільярдів гривень. У Дніпрі будівництво об'їзної дороги почалося в далекому 2010 році. Вже наступного 2011-го завершили 18 кілометрів дороги. Але в 2014 році проєкт зупинили. Ось такі конструкції стояли по місту без діла 7 років. І вже зараз вони дочекалися свого часу. Це сваї північного об'їзду, поржавілі металоконструкції та облущений бетон. Та вони не безнадійні. Всі конструкції з приміненням деяких ремонтних методів, які були заложені в предыдущий період будівництва, перед тим, як воно було заморожено, після ремонтних мероприятий, готові до використання. Конструкції стоятимуть століття. Таку гарантію дають будівельники. Опори триматимуть естакаду, яка має з'єднати Кайдацький міст із Криворізькою трасою. Це дозволить для містян міста Дніпра розгрузити набережну. Весь транспорт, який рухається зі сторони Павлограда, Донецька, Луганська, Зварина, буде об'їжджати Дніпро. Таким чином буде менше заторів, менше буде пробок, буде менше загазованість міста. І це буде, скажімо так, дуже поєднувати два промислових, навіть три промислових центри. Це Донецький регіон, Дніпро та місто Кривий Ріг. Північний об'їзд – це 6,5 кілометрів. З них більш ніж кілометр – це естакада, яка стане продовженням Кайдацького мосту і проходитиме над трьома заводами. 2600 транспортних засобів на годину, пропускна спроможність. Чотири полоси, які розвантажують місто. Саме від фур, від пробок. Уздовж житлових будинків будуть стояти спеціальні шумопоглочаючі стенди для того, щоб мешканці почували себе комфортно. Аби не перешкоджати роботі підприємств та руху транспорту, будівельники використовуватимуть унікальну технологію. Найбільш складно роботи – це надвіжка прольотних стріляння. 110 метрів, 4 по 110 метрів – це 440 метрів. Сюди будуть завозитися блоки з завода, блоки будуть об'єднуватися в єдину сеть. І надвигаючими устройствами вони будуть толкатися по опорам, які вже построєні. Врахувати також треба розташування газопроводів та лінії електропередач. Жодного разу перед будівельниками в Україні не стояла така складна задача. Складність в тому, що попадають під снос території заводські, території воєнної частини на виїзді з Дніпра. Пересікаємо в двох містах железну дорогу. Один раз в трьох містах железної дороги. Два рази над нею, один раз під нею. Тобто, скажімо, великий об'єм, дуже согласування між різними міністерствами. Якщо на початку будівництва була необхідність відселяти дніпрян і навіть зносити будинки, зараз, обіцяють чиновники, такого не буде. Перепроєктували все, нікого не приєднували. Тобто, вона пройде таким чином, щоб мінімально втручатися в карту міста. Зараз будівельники працюють на вулиці Маяковського. За зиму їм треба вивезти більш ніж мільйон тонн сміття, яке тут накопичувалося ще з радянських часів. З літа 2022 року почнуть власне зводити об'їзну. Закінчити планують до 2024-го. Олександр Турченко, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».